Поділилися на команди і приступили до вирішення завдання. Отсюди. Ні. Далі, далі, далі. Час іде, нагайте час. Я бачу своє виправлення. Виправлення. Далі, далі, Саша, за Лівчиком, швидко, швидко, роби. Я не знаю нічого. Жодного персонажа? Це вихованці літньої школи вчительки Марі. Вже тиждень поспіль дітвора відвідує заняття. Тут діти відпочивають, займаються різноманітними майстер-класами, а ще навчаються. На цій дошці ви бачите анкети, які заповнювали дітки на першій зустрічі. Тут є дуже багато цікавої інформації, яку нам було теж цікаво прочитати, де дітки розказували про те, як вони зроблять світ кращим, або які у них є мрії, де вони народилися, які їх улюблені книжки. Також посередині щотижня у нас, так як у нас є тижневе навчання, інтегроване по тематичним тижням. Цей тиждень у нас перший тиждень адаптативний, тому це тиждень дружби. Мері – жителька Луганщини. Жінка вже двічі переселенка. З рідного Луганська виїхала ще у 2014 році. Оселилася в Києві, де працювала вчителькою, а з початком повномасштабного вторгнення Росії приїхала в Ужгород. Тут посильно волонтерила, а згодом загорілася бажанням повернутися до рідної професії. Ні, мені ніколи не сидіться, так, але насправді було дуже важко. В другий раз психологічно важче було пережити таке масштабне знову такий переїзд, переміщення із дітками двома. Це спочатку народилася з першої пральні кав'ярні «Булька». Я випадково привела туди дітей на урок української мови. Поспілкувавшись з працівниками, там виявила бажання проводити майстер-класи діткам як волонтер безкоштовні. Це було, так можна сказати, і швидко, і процес теж мав немалий час, бо спочатку треба було створити програму, придумати концепцію, на чому базуватися, звідки починати. Спочатку думала, що це буде школа, де діти будуть наганяти всі пропущені знання, а потім вирішила, що ні, все ж таки літо, дітки мають трішечки бути розслабленішими. Створити школу у форматі літнього табору жінці допомогли благодійники. Зокрема, це приміщення в Ужгороді винайняли та привели до ладу представники Карітас Мукачівської греко-католицької єпархії. Різні технічні організаційні моменти в нас пішов десь місяць. Тобто було вже якісь напрацювання за попередні роки щодо літніх таборів, були якісь напрацювання вже цього літа. От чим відрізняється ця школа-табор від інших таборів, це те, що діти проводять тут час трохи з більшою користю. Тобто вони теж граються, розважаються, але крім того, зважаючи на те, що ці заняття проходять у формі інтегрованого навчання, вони не тільки набувають якихось корисних знань, а вони ще й вчаться застосовувати їх на практиці. Табір стартував нещодавно. Наразі тут займаються 25 вихованців, у тому числі і діти переселенців. Я з Києва, а народився в Луганську. Я тут займаюся уроками, ми граємося. Додому хочеться там більше друзів. Що побажаєш Україні? Силу. Та щоб ми виграли. Діти діляться враженнями від занять. Тут вам дуже подобається. Цікаво, весело. Вже знайшли собі подружок. Це ваші подружки? Так. Навчаємося тут, а ми проводимо ранкові кола, ми тут пишемо, малюємо, аплікації робимо. Табір функціонує на волонтерських засадах. На плечах батьків – обід. Тут навчатимуться аж до початку нового навчального року.